Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити, знаєте, на таку, ну, на мій погляд, дуже приємну тему, тому що все так чи інакше у нас пов'язане з війною. Ми розуміємо, що вона продовжується, ми розуміємо, що ми намагаємося наближати перемогу, хто як може, але все ж таки іноді, коли трапляється такий привід поговорити про щось мирне і приємно, то ми за нього, ну, насправді чіпляємося. Сьогодні такий привід у нас з'явився. Ми будемо говорити про те, що розпочнеться під час війни, але взагалі-то налаштоване на мирне життя. Володимир Савченко, голова громадської організації «Місто майбутнього» сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас, Володимира. І ми будемо говорити сьогодні про європейську набережну. Ви знаєте, для Одеси це дуже приємно і позитивно, тому що, ну, по-перше, як би там не було, але море одесити – це такі поняття, які невід'ємні один від одного. Так? І ми другий рік війни поспіль не маємо моря, ми від нього відрізані, як би там не було, тому що ці там відкриття пляжів, ну, тут можна по-різному ставитися до цього моменту. Ну, так, це сталося, але насправді ми не маємо те море, яке ми мали до війни, так? Не маємо його мирне. Хоча я бачу, що зараз з'являється досить таки багато проєктів, які налаштовані вже на потім, на після перемоги. От Європейська набережна – це один з таких проєктів, як я розумію? Так, звичайно. Цей проєкт буде один із візитної карточки висівка Одеси. І це буде дуже важливий проєкт. Він у нас появився там років ще 4 назад. Угу. Зараз я розкажу дуже коротко. Тобто ще до війни. Я пам'ятаю, що колись нагадували про це, але якось воно далі не пішло. Бо почалася що? Почалася війна, і це все за... Ні. Ні? Там у нас, я вам тоді розкажу дуже коротку історію так, цього так, всього. Давайте, так. В 15-му році почалася масова забудова 16 узбережжя, так. І це визвало певний резонанс. Тобто у нас була організація, називається «Спільна мета», правосна організація, і ми в рамках своїх сил все робили для того, щоб дана забудова або не велася, або велася розумно. І там є такий будинок, зараз прямо на 13-й фонтана, вже збудований три будинки однакових. І він показує дуже певний приклад, коли вони збудували, огородилися забором, і громада Одеси нічого не отримала, крім вкраденої території. Тобто там не появилось там якихось благоустроєних парковок, там, або спортивних майданчиків, зон відпочинку, там дитячих майданчиків. Тобто вони забрали просто цей шматок землі, шматок, до речі, прибережної землі, так? Так, і схила там дуже багато, до чого можна придатись, тому що я, наприклад, все життя живу на вулиці Варненська, на Хіромушках, знаєте, і я все ж таки колись на узбережжя, я думав, що це наше всіх спільне, тобто всіх одеситів, і бідних, і багатих, а так вийшло зараз переважно це багатих, і це визивало сильне обурення, тому що я вважаю свою сім'ю порядною, і ми дійсно там не мали таких великих можливостей купувати, ми б і не купили, тому що як мінімум наплювати на одеситів і відпочивальників. І спільна мета протягом 3 років активно працювала над тим, щоб в судовому порядку через кримінальне провадження заборонити дане будівництво. Я скажу, що, напевно, було більше там 40 кримінальних проваджень, було більше 20 різних судових процесів, тобто ми працювали по всім об'єктам, які там появлялися. Від монастиря до 10-ї фонтани ми працювали. Тобто свідомо, дійсно, щиро віруючи, що це буде, ну, скажімо так, що заборонять, або принаймні дадуть обмеження з висотної будівлі до малої. А от ті Коста Фонтана, що будували, їх взагалі знесуть. До речі, власник Коста Фонтана зараз має там серйозні санкції, і це там Київміськбуд, там, я не знаю, не буду називати прізвище того забудовника, але по ньому зараз активно працюють правоохоронні органи. І питання, чому вони це не бачили раніше. І оця от війна, вона йшла. Знаєте, і я прекрасно розумів, що зараз цей ефір це буде, певно, таке відверте моя заява. І я думаю, що я зможу потім багато кому показати от цей ефір, і вам все стане зрозуміло. Ми розуміли, що вся оця забудова – це сугубо спекуляція певних правоохоронних органів і, скажімо так, сприяння корупції. Тому що було задано дуже багато всього, воно дійсно розглядалось, був певний тиск на забудовників, я так вважаю, тобто я можу здогадатися, що вони точно були недовольні цим, тому що у нас були серйозні пред'яви в нашу сторону. І воно нічого не зрухало з місця. Тобто заводилися певне провадження, були свої протести, але в якийсь момент, там на якій стадії, воно по-любому, як кажуть, десь рішалось.
Слухайте, ну це ж відоме поняття договорняк, так? Вот. Нічого іншого. Я зараз буду з вами абсолютно відвертий. До нас часто виходили будовники там з першого цього дня. Тобто спочатку це були там якісь там їхні представники, там рішали, потім там заступники, головні юристи, потім самі власники. І ми сказали, ми розуміємо, що є ділянки, які дійсно куплені. Тобто це питання до ще поза минулої там влади. Куплені дуже багато років. В 2004 році. Ви ж продали, да? І вони кажуть, ви ж це бачили. І враховуючи зараз в Європі дуже велика звертають увагу на право власності. І на право власності, якщо б зараз, не дай Бог, там замахнутися, це взагалі портить інвестиційний клімат Україні, тому що вони там спочатку продали, люди заплатили мільйони, і зараз ми приходимо, кажемо, тобто тоді треба було це робити. І це, я тоді ще, напевно, в клас 8, чи навіть 5 ходив, коли це все відбувалося в 2004 році. І ми зібрали представників, забудовники, і їм або прямо в обличчя, або через людей сказали, що давайте зробимо то, що може дати кожному одеситу якийсь, плюш, це була допомога всім одеситам. Ну, принаймні, от я зараз скажу таку фразу, що багато кому не сподобається, але той самий Ботсвіданий Немо визиває певну негативну реакцію певних одеських активістів, тому що дійсно він збудований прямо біля води, але все ж таки, скільки туди гостей міста ходить, що літа просто на тому узбережжі. Там є фонтани, там є... Ну так, воно відкрите все ж таки, да. Так? Ну, тобто, щось бізнес заробляє собі, але є якась ділянка, яка якби для усіх. Там велика ділянка для усіх. І ми сказали, що або ми робимо спільний благоустрій, тобто спільний великий проєкт, який дійсно може змінити це місто, і він змінить це місто. І те, що ми, коли це наш протест, він зараз нас не таке... слово удовлетворен. Тобто ми зараз, то, що ми робили багато років, ми зараз не маємо якогось такої доброї відчуття того, що ми щось зробили хороше. Ми дійсно намагалися, але чесно, я скажу, я от констатую свої догадки, що певні правоохоронні свої органи на цьому дуже добре заробили. І ми обов'язково це ще до них повернемося. Але це вже інша трошки війна. А до позабудовників ми казали, ви готові? Тобто, що ми не писали, не судили там, піти на правильний компроміс заради майбутнього. І вони, тобто навіть добудовник, який декларував енну кількість поверхів в самому новобудові, він зробив на поверх нижче. Тобто це можна було навіть видно по змінам на його сайті. Спочатку було там 10, стало 9, чи 8, стало 7. Хіба взагалі-то стільки поверхів може бути на узбережжі? Не може бути взагалі. Ну, дивіться, ми ж судилися там і з Інтергалом, і з Гіфестом, і з Графом. Ну так, хоч, я пам'ятаю що, тобто, ці ваші... Будівлі розстроєні. Тобто який сенс цього-всього? І ми, враховуючи цю ситуацію до війни, сказали, що буде оцей парк ювелірний благоустрій. І вони сказали, да, ми готові. Тобто ми краще будемо давати на міську раду, ніж вами там судитися, платити нашим адвокатам в судах. Ну і зносити ніхто не буде зараз вже. Так, тобто вони вже збудовані. Треба щось робити із тими будівлями, які є зараз. Звичайно. Тобто за 4 роки воно все збудоване, розумієте? І ми виходимо з того, що ми маємо. Ми маємо зараз війну, тобто жоден інвестор не прийде в Україну навіть під час війни. Особливо, якщо ще правильно йде війна з тобто, громадськими активістами, сервісними організаціями, внутрішня війна, це нелогічно, тому що ми, тобто у нас є зовнішні прям одна із сам, ну, я не знаю, як це назвати війну двома словами, але це страшна війна, яку переживає кожен українець, і ще люди не бачать сюди гарантії інвестицій, а ще і то, що колись було продано в мирний час, зараз ну, тобто, оскаржують, ніхто не прийде. Розумієте? Ми розуміємо, що це тільки портить інвестиційний клімат. Ми кажемо, давайте якось видимо ситуації правильно. Тому ми вирішили саме такий оптимальний варіант, це зробити дійсно цей благоустрій. І місцеві стейкхолдери, оцей бізнес, забудовники, ресторатори, там якісь там невеличкі навіть кафешки, там якісь міні-готелі, вони сказали, ми готові. Стовідсотково? Тобто, да. Більшість із них. Більшість готова на це. І плюс ми маємо розуміти, що вони теж в цьому зацікавлені. В них там будинок стоїть. По факту стоїть. Знаєте, я так говорю зараз, але розумію, багато зараз дивиться і каже, напевно, ай-яй-яй, ті, ребята, так боролися, жили їм там резина. І здалися. Але
Чесно, воно вже побудоване. Якби воно не було побудоване, то да. Ну, почекайте. Добре, а давайте спробуємо інакше. А що ми могли б зараз зробити? Зруйнувати це все? Ну, їх, як ви правильно підмітили, це приватна власність. Вони колись цю ділянку купили, так? І купили вони ще давно її, цю ділянку. І сьогодні ми ж не можемо вже дати задню, я так розумію. Це можна було вирішити. Єдине, що так, їх треба перевести до якихось спільних правил, що будується не 9-поверхівка, там, скажімо, 2 чи 3 поверхи. Ну, знову ж таки, якщо він збудував вже 9-поверхівку, умовно кажучи, він вже не зробить з них. Ну, розумієте, що можна так кошмарі, да, якщо там буде там сума N за рішалова вопроса, і це, типу, страшно. Що воно іде не тим людям, воно дуже поганим людям. Ну, тобто ми все одно не прийдемо до того, що до цивілізованого вирішення конфлікту навряд чи прийдемо, до розвинення корупції дуже прийдемо, так? Якось так. Міській владі, правоохоронній владі і судовій владі було шанс 4 роки, ще за часів минулої влади і за часів нової влади, на якусь багато хто сподівався, вирішити ці питання. Тобто не було вирішення. Не було там розірвані там договори, судові процеси стосовно... Тобто воно не рухалося нікуди, ні в який бік. Взагалі ніяк, так. Да. Угу. І, знаєте, і зараз ми прийняли таке рішення, давайте зробимо щось добре. І прямо зараз, вже я вам сказав предісторію, прямо зараз ми спілкуємося з багатьма європейськими містами, органами, там, громадськими організаціями, тобто Ради міст Європи, там, Євросітізен, муніципальні влади прям великих європейських столиць. Тобто це Прага, Відень, Цюріх, там він є столиця, але це велике місто. Там Вільнюс, Литва, прям дуже підтримують щиро Україну, я вважаю. І ми кажемо, давайте зробимо прям щось глобальне. Тобто, і це глобальне якраз може бути це узбережжя. Тому що хочу зазначити, у тих людей, які зараз кажуть, ребята, ну не на часі, давайте там купляти дрони з ЗСУ. Звичайно. Бюджет, який зараз є невизначений, маєте тільки на Збройні Сили України, тільки на допомогу пораненим і їхнім сім'ям, і на обороноздатність. Але, наприклад, бюджет Праги або Відня не передбачений на дрони, він передбачений тільки на, наприклад, якісь там благоустрій, на відновлення, там, на якісь, скажімо так, проекти, які реалізовуються в рамках міста. Але вони ж будуть благоустроєм займатися своєю набережною, а не одеською, правильно? Ні. Чи ви хочете розраховувати саме Одеську? Так, ми просимо, щоб оці там, наприклад, 40 міст, яким ми зараз ведемо діалог, щоб вони там вложили там по невеличкій кількості, давайте умовно кажемо, по 50 тисяч доларів, так? Тобто, наприклад, іде чеська набережна, там естонська, там і французька. А, і якщо вони по чуть-чуть там роблять... Тобто, як є у нас там Терезький парк, як є Стамбульський парк. Але це може бути узагальна європейська набережна, яка буде з цими всіма країнами по чуть-чуть щось реалізує, і це буде, ну, прям, не то, що витвір мистецтва, це буде та набережна, про яку будуть писати і знімати, прям, тобто, всі країни, тобто, світу, тому що це буде унікальне, бо немає в Європі зараз якоїсь такої загальної узбережжя, де кожен по чуть-чуть долучився. Тому знаєте, що вам зараз скажуть? Я закінчу. Ті країни, які там зараз нас підтримують, вони нас підтримують, як правило, там, допомогою, гуманітаркою, але це... Прям 0,001 в їхньому бюджеті, вони можуть там чуть-чуть дати, і це буде іміджовий проект для всіх. Він буде, його можна буде пройти, побачити, так, презентувати, так. І потім там, коли вони будуть працювати в Одесу, вони можуть приходити по цій набережні, взяти по 16, яку ми назвали Європейська, а вона називається Парк Ювілейний, ну, називався так, в народі. Так, 16-ту Фонтан. Да, так, напевно, так. І юридичною називається теж. Ні, з 16-ї по Парк Перемоги. 16-ї по Парк Перемоги. Да. І... Чи можу зараз це декларувати? Ну, я, напевно, все ж таки там заявлю. Я не скажу, хто саме, але я був буквально щойно у одного із заступників Одеського міського голови і сказав йому в двох словах про цей проект. І він каже, що це супер, але давайте ми зробимо з 16-ї по парк Шевченка. Тому що це є... Тобто ми не можемо зробити парк ювілейний, який є в нас як один юридичний, як адрес проекту, який там декларується міською владою, як це все Одеське узбережжя. Парк ювілейний. Ми не можемо його розрізати на ювілейний та на залежності. Це дайте робити весь. І зараз от ми будемо зустрічатися з міською владою, тому що важливо розуміти, що всі європейські світові державні органи, там НГО, можуть нам допомогти, але тільки при умові, що дані гроші будуть проходити через місцеві органи влади. Тобто так воно працює у них. Вони можуть виділити, наприклад, там
НГО спільна мета чи Урбан бюро, там, наприклад, там Володимиру Савченко мені таке неможливо. Вони виділяють, да, вони там проводять жорсткий контроль. Вони скажуть нам, ребята, слідкуйте за цим всім, давайте свої там рекомендації зробіть. Але зараз намічається прям дуже великий проект, який може змінити, тобто Одесу на завжди в позитивну сторону. Розумієте? Я вам скажу свою точку зору. Багато людей виїжджають, тобто виїхали багато людей. Всі кажуть, там та що там та Одеса, там от ми там во Франції, в Іспанії. Uh-huh. Я хочу сказати, що всі зараз українці воюють на сході, коли отой самий хлопець, який зараз захищає і гине сьогодні на фронті, він напевно думає, що він за наше майбутнє воює, а люди кажуть там. Там, а ми зараз, от ми вже в Франції осіли. Своєї країни, своїх міст. І так, це так, страшно. Так. Я хотів, знаєте, щоб зробити якось так, щоб вони приїхали і бачили те, що Одеса розвивається. Тому цей проєкт Urban Bureau, який ми його створили не як там, там, скажімо так, фанати урбанізму, там, чи для того якогось власного числа. Ми зробили того, щоб ті українці, які виїхали, вернувшись сюди, побачили, що можна сортувати сміття, є велодорожки, знаєте, і не буде у того такого резонансу, що там, от ми там жили в Відні, там було все норм, а у нас тут зараз Богдан жовтий стоїть в червоні, ну, в пробці, ми задихаємося і, типу, схоже, що хочемо йти в ту Європу. Це не можна робити. Тобто у нас зараз дуже тяжка ситуація, ми маємо все робити созидательно. Я думаю, що вам зараз почнуть говорити, що ви прибережну зону будете продавати іншим країнам. Та я не є орган влади, Там є земельний кадастр. Тобто, хто я такий? Я, звичайно, Одеси такий живу. Не конкретно ви, а, скажімо, Одеса. Що ми будемо, звичайно, нам вже приділяють, що ми якби стараємося легалізувати. Але я хочу звернути увагу от всіх одеситів, тобто, які теж таки трошки матеріалі даного діалогу. То, що ми раніше декларували, що все, що зараз ми будемо лобіювати як спільний проект, ну, на даний час все збудовано, а там, де навіть не збудовано, виграно суди, які прям багато телеканалів, в тому числі і ваш, там говорили про ці судові процеси. Тобто воно вже є. Документально, так. Це головне донести до людей, які зараз нас слухають, і які, у яких можуть виникати сумніви. Добре, чи міська влада підтримує таку ідею? Тобто важливо розуміти, що міська влада це є один із ключових органів, які можуть нам допомогти це реалізувати. Точніше, навіть напевно, ми повинні їм допомогти це реалізувати. Просто у нас є актив людей, небайдужих одеситів, які можуть рухати цей проект, його малювати як урбаніст, там проводити якісь опитування, консолідувати думку, в тому числі саме головне спілкуватися з іншими країнами, тобто, що ми ведемо, тому що це важливий міжнародний роботи комуровим. І ми дуже просимо владу в тому плані нам сприяти. І я щиро вірю, що Одеський міський голова, його заступники дійсно підтримують цей проект і будуть робити нам все для того, щоб ми це реалізували і могли всі разом цим гордитись. Ще одне останнє питання на сьогодні, Володимире. Не можу не спитати. Всі ж розуміють, що зараз інвестори побоюються вкладати кошти в Одесу. Нехай це навіть буде умовно 50 тисяч доларів. Так? Можливо, поки йде війна, поки є прильоти, поки ми ж розуміємо, що Одеса не є так тилове місто, але не спокійне, не зовсім спокійне місто. Туди теж прилітає, туди... Ну, можливо, інвестор подумає, я вкладаю якісь свої кошти, завтра туди, там, не дай Боже, прилетить, і всі ці кошти, от є про це. Все ж таки йде війна. Ми говоримо зараз про те, що ми ведемо діалог з іншими містами, які зроблять це як донат, як внесок, як благодійність. Тобто в них це передбачено, і вони це неодноразово робили. Вони розуміють, що йде війна, і тому може бути будь-яка ситуація. Враховуючи, що даний проект буде розроблятися 3 місяці, далі буде вести комунікація, збиратися, тобто це буде мінімум там півроку до активних робіт. Да. Ага. Тобто наступний весна це буде точка для того, що ми розуміли, ми робимо вже зараз, чи ми трошки почекаємо, і ми вже будемо орієнтуватися через 3 місяці. Інвестори, ті, що збудували, вони можуть теж сказати, що зараз ми не добудовуємо свої будинки, ми чекаємо, коли це все завершиться. Але ми працюємо згідно до того проєкту, вони отримують оцей план, детальний план території, який ми повністю розробили, разом з ними узгодили, і вони його реалізують в рамках проєкту. Тобто, якщо ми зараз, то тут буде десь порядка там 50 різних ключових гравців. Це буде забудовники, інші міські там міста Європи, які нас підтримують. Тобто, і знаєте, якщо там 98% зроблено, а далі сотка не зроблено, воно буде кидатися в очі, і звичайно, вони зроблять. І я розумію, що проєкт важкий, тобто, але аргумент, то, що зараз не на часі, бо гроші там треба на ЗСУ, нам відпадають, тому що гроші тут
іншого цільового призначення, які взагалі ніяк не підуть на, так, на ЗСУ. Далі, так, так. Стосовно того, чи на часі зараз це була, бо війна, ми це будуємо через півроку, ми зараз все розробимо. Тобто сама документація – це настільки тяжкий процес, це все комунікати проводити, що це прям дуже багато треба зробити. І теж треба робити півроку. Тому у наступного весни 2024 року ми можемо сказати точно, як вона буде реалізовуватися. А до цього всього ми ведемо ці підготовчі роботи, там консолідація думок, брейншторми, чуємо міську в інші міста, тому що інші міста не працюють так, що от ми подзвонили, їм не вийшло. Ми там працюють так, давайте через 2 місяці проведемо дзвінок, там через 3 місяці, uh-huh. через місяць, там з ними буквально 3-4 наради і вже буде новий рік. Uh-huh. Тому ми віримо в цей проект. І ми віримо, що міська влада допоможе. Ми віримо, що центральні органи влади допоможе. Ми віримо, що одзити нас правильно зрозуміють, і все ж таки, коли це все закінчиться. І коли наші діти, які мій син, який зараз живе за кордоном. Ми сподіваємося, що їм буде куди повертатися. Так. Да. Ну, я думаю, що, знаєте, на цьому... Просто воно, знаєте, просто багато людей, в мене сестра, і її син живе під обстрілами. А мій син живе зараз далі від дому, не завжди бачить мене. А те, що ми зараз зробимо, ми дійсно хочемо зробити, щоб це було корисно для всіх одеситів. Ви ж робите це. Я би хотів, щоб вони всі так побачили. А це, знаєте, це напруга, тому що зараз дійсно, знаєте, що Одесі відбувається в Україні, воно все накаплюється і маємо те, що маємо. Сьогодні, тому, маємо, так, сьогодні маємо те, що маємо. Ми обов'язково тримаємося. Я думаю, що проєкт дуже класний. Я думаю, що цей проєкт буде не тільки для вашого сина і для всіх наших дітей, так, які схочуть, які сьогодні і так змушені перебувати за кордоном, але схочуть повернутися до рідної Одеси. Знаю, що багато хто з них хоче це зробити. Ну, давайте ми будемо на цьому завершувати. Володимир Савченко, голова громадської організації «Місто майбутнього», сьогодні був в нашій студії. Ми говорили про великий проєкт європейської набережної в Одесі. Ми віримо в те, що ви це зробите, ми віримо в те, що нас підтримують одесити, ми віримо в те, що нас підтримують ті країни саме в цьому проєкті, які підтримують нас і сьогодні. Зробимо. Тому що це робота на майбутнє. Зробимо. І робота для наших дітей. Це те, що потрібно робити. Дякую вам. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося.